2018 рік. Нове литовище місто-мільйоннику обіцяє п'ятий президент України Петро Порошенко. За моїм проханням в проєкт бюджету включена окрема програма щодо будівництва аеропорту сучасного, міжнародного в Дніпровській області. Однак голова обласної ради Гліб Пригунов вмовив Петра Порошенка, що будувати треба новий аеропорт не в Дніпрі, а на кордоні Дніпропетровської та Запорізької областей, у Солоному, фактично у чистому полі, куди довелося б добиратися людям стільки ж, як до Харкова. Ми планували будувати в іншому місці, і для того, щоб замкнути в кільце так звану конгломерацію Дніпра, Запоріжжя і Кривого Рогу. Однак сенсу будувати литовище в Солоному дніпряни не побачили, і тоді масово підтримали петицію за реконструкцію дійсного аеровокзалу у передмісті. Реконструкція аеропорту в Дніпрі – вигідніший варіант, ніж будівництво в Солоному. Такий висновок тоді навіть озвучили австрійські експерти. Адже для нового аеропорту потрібно підвести комунікації, створити інфраструктуру, побудувати якісні дороги і під'їзні шляхи. Труд дороже за счет того, что людям удаленно работать, доставка людей ложится туда, ну те же авиамеханики и так далее, и так далее. И я думаю, что вряд ли такой персонал согласится там поселиться где-то в Соленом. В цілому, з самого початку проект литовища в Солоному був провальний, вважає заступник мера Дніпра Михайло Лисенко. Я сейчас это был исключительно предвыборный пиар, когда сказали, что здесь мы вот начинаем строить. Я думаю, что никто даже ничего не начинал строить. Это просто были пустые предвыборные слова. Когда у нас есть на сегодняшний день с навигацией существующий аэропорт, гораздо дешевле и менее проблематичнее провести его реконструкцию, построить новый терминал и на существующих площадях, и изготовить, и построить новую взлетно-посадочную полосу. Та схоже, піар на нашому литовищі не допоміг минулому Кабміну. У 19-му році президентом України стає Володимир Зеленський. Через декілька місяців їде на Дніпропетровщину. Одна з ключових цілей – питання з аеропортом. Тоді Зеленський обласну владу розкритикував. Підведення землі. Якщо люди не продають, вам паї. Що ви будете робити? Для державних нужд є потрібна процедура викупу. А розмову, вибачте, будь ласка, розмови вже з людьми є? Розмову попередньо. І вони згідні продавати? Вони... Почекайте. Давайте відповідати на питання. Проведена з людьми розмова? Попередня розмова проведена. Мільйонник не може бути без аеропорту. Це не є нормальний план. І вже через декілька місяців Зеленський представляє нового голову Дніпропетровщини, який повністю провалить питання виділення і приватизації землі під новий аеродром. Дуже дякую за кредит довіри, який ми будемо повертати області та людям якісною роботою. Я розумію, що роботи дуже багато і пріоритетів багато. Це і сучасний новий аеропорт. Врешті вирішили, термінал аеропорту збудує інвестор Олександр Ярославський, а злітну смугу – держава поруч зі старою. Саме з аеродромом і проблеми, адже для нової смуги треба виділити землю, тобто викупити її у власників і приватизувати. У цьому і полягало завдання Бондаренка. Та все, що він зробив за рік – це зібрав пресу та влаштував імітацію, що начебто будівництво і смуги, і терміналу почалося. Ми починаємо будівництво і смуги, першої частини будівельних робіт. І за моєю спиною наш інвестор компанія DCH починає будівництво нового терміналу. Для повного розуміння ситуації будівельні роботи не розпочато й досі, через 7 місяців. А тоді тільки-но журналісти почали розпитувати про питання землі, фінансування та дозволів на будівництво, було зрозуміло – нічого не готово. Що стосується земель під смугу, да, продовжену смугу 3200, там частина земель вже передана, частина земель ще в процесі, але це жодним чином не впливає на терміни будівельних робіт, які вже розпочаті. Кошти на будівництво передбачені з державного бюджету. Запит бюджетної програми направлений органом управління агентством інфраструктурних проєктів відповідно до порядку подання. Наразі очікується питання щодо їх розгляду. Чому тоді довелося показати, що аеропорт будується, зрозуміло, адже це було перед виборами. На зустріч з пресою тоді навіть кандидата в мери Дніпра від «Слуги народу» Сергія Риженка взяли. Тоді піар з висуванців на офіційних заходах було трендом. Не можемо не згадати і міністра інфраструктури України Владислава Криклія, який так само обіцяв почати будувати литовище у минулому році, при цьому ще й глузував з дніпрян, що у нас ще недобудоване метро. І, власне, скажу, що вже цього року розпочнеться будівництво
аеропорта Дніпро. І, до речі, а що з метро у Дніпро? Однак повернемося до головного героя. Адже навіть після вересневого цирку питання з землею Бондаренко не вирішив. Предыдущий губернатор Бондаренко, который был в Днепропетровской области, за полтора года своей работы забыл выделить землю. Ее выделили только в конце декабря. На самом деле все могло начаться гораздо раньше. Назовите хоть один реализованный ими от нуля и до конца, хоть один реализованный проект. Нет ни одного реализованного проекта. Пустые слова и разговоры. Кроме этого ничего. Однак щось та Олександр Бондаренко зробив. За каденцію його губернаторства земля під новим терміналом була передана на 40 років в оренду фірмі «Дніпроавіа», бенефіціаром якої є Ігор Коломойський. А далі вже «Дніпроавіа» передала в суборенду цю землю для забудовника нового терміналу. Виникає питання, чому оренда землі не була оформлена одразу на фірму, яка буде здійснювати забудову нового терміналу, і навіщо ця фірма-прокладка? Це може говорити про те, що надається якийсь певний люфт для маніпуляцій фірмі «Дніпроавіа» стосовно землі під майбутнім новим терміналом. Тож виникає питання, чи не будуємо ми часом новий аеропорт Коломойському? Бо зараз нам дуже важливо, оскільки інвестується злітну нову смугу, а вона буде збудована з нуля, кошти платників податків, щоб потім раптом не виявилося, що це ми збудували для пана Коломойського. Тим часом міністр інфраструктури Владислав Криклій повідомив, на 16 березня заплановано початок ґрунтових робіт по новому аеродрому. І наостанок. Нового аеропорту ще немає, а у столиці вже говорять про його нову назву, хоч і це мають вирішувати дніпряни. Анна Грабанчук, Микола Худолій, Дніпро-Ньюс.